Заробітна плата у Запорізькій області та стан її виплати у липні 2018 року. Середньооблікова кількість штатних працівників, зайнятих на підприємствах, з кількістю працюючих 10 осіб та більше, у липні 2018-го становила майже 370 тисяч осіб. Розмір середньомісячної заробітної плати одного штатного працівника – близько 9 тисяч гривень. Це п'ятий показник серед регіонів України. Сума невиплаченої заробітної плати на 1 серпня 2018-го – близько 260 мільйонів гривень. Вчасно не отримали заробітну плату 8 тисяч працівників економічно активних підприємств.